7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За минулу добу в Україні 11,5 тисяч заражень ковідом. Померли 333 людини. Найбільше нових випадків в Одеській, Львівській, Харківській і Київській областях та в столиці. У МОЗі заявляють, вірус став агресивнішим, шириться британський штам. Він частіше вражає молодь, швидше передається і спричиняє важкий перебіг хвороби. В штаму дуже короткий інкубаційний період – 1-3 дні. Хвороба розвивається дуже швидко. Крім органів дихання, вірус почав вражати слизові, нирки та навіть центральну нервову систему, також печінку. Карантинні норми теж стають суворішими. У червоних зонах відтепер потрібно носити маски і на дворі. Це стосується 9 регіонів Києва та 8 областей. Якщо червоними оголосять ще 4 регіони, то в Україні можуть запровадити загальнонаціональний локдаун. Та поки що більшість областей помаранчеві. І є одна жовта – це Херсонщина, де найменше інфікованих коронавірусом. На Одещині за попередню добу рекордний приріст хворих із ковідом. В області діють суворі обмеження червоної зони. Чи дотримуються їх місцеві жителі, дізнавалися наші кореспонденти. Зранку в спальних районах Одеси на зупинках громадського транспорту вишикувались величезні черги. До трамваїв і тролейбусів пасажирів пускають лише на місця для сидіння. Люди невдоволені, але поки що без скандалів. Коли був минулий раз локдаун в Одесі, то трамвай один не успівав відходити, другий під'їжджав. А сейчас вот вы прекрасно видите, мы сколько стоим уже. А как вот нам ехать на работу? Понимаете, моему начальнику плевать, другим начальникам тоже, что мы не можем вовремя доехать на работу. А как мне ехать вечером, скажите, во сколько я приеду? Зовсім інша картина. В маршрутках чимало мікроавтобусів буквально забиті пасажирами. Чиновники обіцяють запровадити штрафи для таких водіїв, але містяни вважають, це тільки погіршить ситуацію. Люди будут опять ложиться на рельсы, и все, маршрутчики перестануть ходить, потому что им невыгодно сидячие, они останутся без зарплат. За правилами червоної зони на Одещині закрили непродовольчі ринки. Але, як бачимо, заборон дотримуються не всі. Це Привоз та сусідній з ним будівельний ринок. Продавці не хочуть нічого пояснювати, проте на їхній захист стоять покупці. Мовляв, людям треба працювати. Давайте закроємо ринки, магазини, підемо на карантин, все. Беремо білий простір і йдемо на кладбище займати місце. А це вже курортна Аркадія і величезна кількість кафе біля пляжів. За новими правилами вони можуть працювати лише на виніс чи в режимі доставки та уникати скупчення клієнтів у приміщеннях. Там, де ми побували, вимог дотримуються. Ну, ви розумієте, це третій локдаун в нашій історії. Перший локдаун було страшно, другий локдаун ми вже звикли. А до третього відносимося досить спокійно. Всі ми люди і ніхто не хоче хворіти. А хворіє Одещина доволі масштабно. Лікарні, які приймають ковідних пацієнтів, станом на ранок завантажені на 70%. Тож посадовці терміново готують додаткові місця. Планують, що впродовж 2 тижнів у регіоні їх облаштують понад 500. Тож коли область вийде із червоної зони, спрогнозувати складно. Галина Якушко, Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Новини телеканал Інтер, Одеса. На фронті минулої доби 3 порушення режиму тиші. Російські окупанти обстріляли позиції Збройних сил неподалік Водяного, Широкиного та Авдіївки. Атакували з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Про всі факти порушень повідомили представника ОБСЄ. У Києві на станції метро молодий поліцейський Олександр Рашевський врятував чоловіка від серцевого нападу. Правоохоронець скористався стаціонарним дефібрилятором, встановленим біля платформи. Докладніше про це далі. 20 хвилин між життям і смертю. 56-річний чоловік ледве не помер на платформі станції метро «Палац спорту». Через проблеми з серцем пасажир зомлів і перестав дихати. Працівники метрополітену зреагували миттєво. Невідомий громадянин лежить непритомний на платформі. Я негайно зреагував та побачив, що людини, ну, як сказати, прервалось дихання, обличчя набуло синього кольору. Після чого я почав робити серцево-легеневу реанімацію з використанням дефібрилятора на протязі 20 хвилин. Після чого чоловіку стало краще, і я передав його бригаді швидкої допомоги. Після успішної реанімації пасажири доставили в кардіологічний корпус Олександрівської лікарні. Лише за кілька годин після інциденту чоловік прийшов до тями. І такі випадки, за словами працівників метрополітену, не поодинокі. Часто бувають випадки, трапляються. Даємо
першу медичну допомогу, викликаємо швидку медичну допомогу. Поки прийшла, приїде швидка медична допомога, ми там йому даємо понюхати на шатері. Якщо є реакція, ми нічого такого не приймаємо. Дефібриляторами, на щастя, користуються вкрай рідко, але те, що вони є, пасажири однозначно підтримують. Якщо мені або там, ну не мені, окей, моїй мамі стане погано, мені б дуже хотілося, щоб була можливість їй допомогти, а не чекати. Я була свідком епілептичного нападу, от, тому ну, такі штуки мають бути. Много случаев, я сама медик, тому много случаев таких, і очень удобно, і люди пользуються. Приблизно місяць тому дефібрилятори встановили на декількох станціях. Як ними користуватися, правоохоронців навчають на спеціальних курсах. У разі ж крайньої необхідності скористатись приладом зможе будь-хто. Дефібрилятор сам підкаже, що робити. Оце, дивіться, відкривається коробочка, срабатує. Все, ми після чого його відкриваємо. Ось все. І слухаємо його команди. Використовуйте тільки, якщо пацієнт не реагує. Зніміть одяг з верхньої частини тіла. При необхідності розріжте. Розкрийте пакет з електродами, розташований в кришці пристрою. То це ніякий не героїзм, це наша повсякденна робота. Юлія Жешко, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер». Понад 480 тисяч нових заражень ковідом у світі. За останню добу найбільше у Бразилії, США та Індії. Щоб стримати поширення вірусу, в Литві запроваджують обов'язкове тестування медиків, учителів і соцпрацівників. Ті, хто відмовляться, працюватимуть дистанційно або втратять свою роботу. Продовжує комендантську годину Австрія. На вулицю заборонено виходити з 8 вечора до 6 ранку. А в Данії карантинні обмеження пом'якшують. З 6 квітня там відчинять школи, а згодом запрацюють торговельні центри, заклади культури і вуличні ресторани. Греція відкриває кордони для ізраїльтян із сертифікатом про вакцинацію. Вони зможуть в'їжджати в країну без подальшої самоізоляції. Німеччина продовжила загальний локдаун до 18 квітня і запровадила якнайсуворіші обмеження на Великодні свята. Що буде заборонено і закрито на Великдень? І чому про це оголосили посеред ночі, розкаже Тетяна Логунова. Доброго ранку. Виснажені політики і стомлені журналісти. Як Німеччина цього року святкуватиме Великдень, Ангела Меркель розповіла о 3-й ночі. До цього часу тривала її нарада з прем'єрами всіх земель, яку канцлерка кілька разів переривала. Бо пропозиції регіональних лідерів здавалися їй недостатньо ефективними. Домовилися аж над ранок. Великодні свята Німеччина проведе в режимі жорсткого локдауну через стрімке поширення мутованого штаму коронавірусу. Наразі в нас нова хвиля пандемії. Домінує британський штам, і ми маємо справу з іншим вірусом, з його новими характеристиками. Він ще небезпечніший і легше передається. Під час великодніх свят, тобто з 1 до 5 квітня, життя в Німеччині фактично зупиниться. Буде заборонено збиратися компаніями більше, ніж у 5 і подорожувати в межах свого регіону. Уряд просить не їздити і за кордон. Хочу попередити всіх, хто думає, добре, тоді я полечу до іншої країни. Перед поверненням будьте готові здати обов'язковий тест. Без нього ви не повернетеся додому. Церковні великодні служби дозволять проводити лише в онлайн-форматі. Не працюватимуть і продовольчі супермаркети. Тож німців закликали запастися харчами заздалегідь. А от для центрів вакцинації уряд зробив виняток. Під час великоднього локдауну щеплення не тільки не припинятимуть, а ще й намагатимуться імунізувати якнайбільше людей. Дозволили працювати із закладами, які тестують на коронавірус. На рішення уряду німці реагують по-різному. Палітра настроїв від схвалення до повного несприйняття. У нас новий спалах коронавірусу і потрібно разом з ним боротися, зібратися із силами і трохи посидіти вдома. Можна вийти в парк чи на прогулянку до лісу. Це якийсь нонсенс. Ми так уже закрили все, що можна, проте нічого не допомагає. Кількість хворих і далі зростає. Я не думаю, що великодній локдаун щось змінить. За минулу добу в Німеччині на ковід занедужали 7,5 тисяч людей, 250 померли. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.